Ну що ж, привіт! Сьогоднішній урок письма ми розпочнемо зі списування. Тому підготуйте свої зошити, чорнильні ручки та прості олівчики. І перед тим, як це робити, спочатку прочитаємо ці речення та визначимо, на що слід звернути увагу, щоб не зробити в подальшому помилки. Українська мова милозвучна, соковита. Тому й називають її солов'їною. Так, перше слово українська розпочинається великою літерою У. Я вам поставлю таке маленьке нагадування, щоб ви не забули написати велику літеру У. Українська. Звук С позначений двома буквочками С та м'яким знаком. Мова милозвучна. Коли ми будемо писати це слово, потрібно звернути увагу на дві буквочки М та И. Часто ви пишете їх як одну літеру Ш. Будьте уважні, порахуйте, скільки гачечків вам потрібно буде написати. Далі. Соковита. І у кінці речення, звичайно, не губіть крапочку. Наступне речення, знову ж таки, з великої літери. Тому й називають. У кінці слова м'який знак. Її. Завжди пишемо дві буквочки її разом. Тому що це одне слово, яке означає, кому щось належить. Наприклад, це її морозиво. Тому її пишемо обидві буквочки разом. Не роз'єднуйте їх. Називають її солов'їною. Буквочка В закрита, тому що після неї апостроф. Тому пишемо буквочку В закриту, апостроф і у кінці речення крапочку. Далі наше завдання знайти і позначити олівчиком ті слова, які приховують звук Й. Отож, перше слово українська. Шукаємо вушками. Українська. Чути. Тепер перевіряємо оченятами. Українська. Отже, звук Й закрався у літері Й. Тому що попередній звук А голосний. Й, І. Тому ми підкреслюємо простим олівчиком слово українська. Далі слухаємо вушками. Мова милозвучна, соковита, тому й. Впіймали? Так, у нас є слово-помічник, яке записане літерою Й та позначає єдиний звук Й. Далі. Називають. Так, то теж є звук Й. Називають. Після голосного звуку А буквочка вірус. Ю, яка позначає в даному випадку два звуки Й та У. Правильно. Тому підкреслюємо слово називають. Називають. Її. Її. Так, чуємо аж два звуки Й. Але буквочка Й зовсім немає. Проте першою буквою у слові є буква Й. Якщо буквочка вірусна, тобто Й, є першою у слові, пам'ятаємо, що позначає два звуки Й та І. Є. А чому ми чуємо другий звук Й? Ї, Ї. Тому що буквочка Ї, друга, знаходиться перед голосним звуком І. Тому Ї, І. Ще раз. Так. Ми отримали дві сестрички буквочки Ї, Ї, які ми що, записуємо. І отримали дві пари братиків звуків – Й, І, І, І.
А ще у цьому слові, як думаєте, скільки складів? Гадаєте, напевно, що один. Пропоную перевірити. Ї-ї. Теж два склади. Ось таке незвичайне слово. Тому обов'язково пишіть ці дві буквочки-сестрички разом. Та останнє слово – солов'їною. Чути звук «ї»? Так, він заховався у апострофі. Правильно. Тому після апострофа буквочка «ї» позначає звуки «ї» та «і». І підкреслюємо останнє слово. Наступне речення ми запишемо зараз, а знайти слова, у яких є звук «ю», це ваше домашнє завдання. Отже, це речення «улітку», пропущене слово, «цілий день у лісі літає». Хто ж це може бути? Напевно, що якийсь так. Записуємо з великої літери наступне слово. Улітку. Улітку. Одне слово. Всі буквочки разом. Наступне слово. Знаєте, хто це? Дятел. Почули? Записуємо наступне слово. Цілий. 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 Не загубіть крапочку над буквою «і». Далі слово «день». Остання буква цього слова – знак м'якшення. «День». Далі слово «помічник» – «у». «Лісі». Лісі та слово літає. Літає. І ставимо крапку. Отже, шукайте слова, в яких є звук «ю», означайте їх простим олівчиком і надсилайте завдання. Па-па!